Внаслідок постійних ворожих обстрілів пошкоджено близько 40% енергетичної інфраструктури. Через масовий обстріл українських міст зруйновано третину електростанцій, що стало причиною масштабних відключень електроенергії. Влада закликала українців до свідомого споживання електроенергії у пікові години з 17:00 до 23:00. Уряд попередив громадян і про аварійні відключення. 20 жовтня по всій країні почалися обмеження на постачання електроенергії. Наразі планові відключення будуть діяти цілодобово. Йдеться про Київську, Чернігівську, Черкаську, Житомирську, Сумську, Харківську, Полтавську та Донецьку області. Виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарчук зазначив, що якщо енергетики не встигнуть відремонтувати і збільшити обсяг електроенергії, що можна подати до Києва, то періоди відключення електроенергії можуть збільшитись. Графіки погодинних відключень передбачають, що певні групи споживачів будуть обмежувати щодня, але за певним розкладом, складеним операторами розподільчих мереж для кожної області. Графіки відключення розроблені та оприлюднені обленерго заздалегідь. Звісно, ця схема відключень у пікові години працює недостатньо, адже коли з'являється світло, люди намагаються зробити всі домашні справи та зарядити техніку. Тому напруження на енергосистему не зникає. Втім, українські спеціалісти працюють сповна. В принципі, бували такі дні, що, наприклад, в суботу у нас зникає близько 12 годин не було світла по декілька разів. Бували дні, що світло взагалі не зникало. Ну, в принципі, стабільно десь на день 1-2 рази. Ну, як треба, то значить треба. Ну, а що ж робити? Ми пристосовувалися до війни, пристосовуємося і до цього. А так от приїжджаєш, нету. Утром другий раз буває, що нету. І вечором, ну, я так думаю, вчора ще чаще виключали. А як ви до цього ставитесь? Як положительно. Ми зараз всі в цьому положенні. Ну, виключали один, ну, пару разів. Бо ми на одному каналі, я в урядовому кварталі живу, і там із Верховною Радою, і з Кабміном деякі будинки є. Ось. А коли їду кудись на Дарницю чи на Позняки, там, на роботу, наприклад, завжди виключають по декілька разів. Все для перемоги, але прикро, що так, бо техніка ламається. Я вдома майже не буваю, ну коли вдома, 2 рази на день. А як ви до цього ставитесь? Погано. 2 рази в день. А як ви до цього відноситесь? Ну, з розумінням. Обов'язково. Це ж вся країна в опасності. Так що я все розумію. Часто. А як ви до цього ставитесь? Ну, як вам сказати, терпимо, але ж просто в тому, проблема в тому, що не однаково у всіх воно зникає. На спальних районах воно зникає чаще і подовше, в центральних – ні. Тому тільки в цьому, а так, ну що, терпимо, що робити? Кожного дня по 2 рази на день. Нормально, я ж розумію, що ми ж не просто таке виключають, а ну надо ж, виходить, правильно? 2 рази в день. А як ви до цього ставитесь? Нормально, з розумінням. Кожного дня. Як ви до цього ставитесь? Нормально. Я з розумінням до цього ставлюся. Через кожні 4 години. А як ви до цього ставитесь? Ну, потрібно, так потрібно. Ну, один-два рази на день. Та нормально, абсолютно все розумію, що це не просто так його виключають, тому що їм не подобається щось. Дуже часто. Група 1. Ну, ми з розумінням до цього ставимося, але хотілося б, щоб все налагодилось. Краще без світла, але без росіян, зазначив Володимир Зеленський. Слова президента прийшлися до вподоби українцям, тому соціальними мережами почали ширитися дописи. Користувачі фотографували вдома свічки чи ліхтарики і цитували Зеленського, тож ця фраза пояснює енергетичну боротьбу українців з московитами. Так як люди вже зрозуміли, що без віялових відключень не обійтись, кожен виживає по-своєму. Аби підготуватися до зникнення світла, вам потрібно. Заряджений павербанк, краще навіть 2. Ліхтарики та батарейки, їжу швидкого приготування або пакетовану, запаси води, баклажки і так далі, генератор, теплий одяг чи спальний мішок. Ці речі допоможуть вам, по-перше, бути на зв'язку, а по-друге, у теплі. Намагайтеся придбати ці речі, адже зима вже незабаром, а відключення тривають. Втім, щоб заздалегідь дізнатися, коли зникне світло, вам необхідно зайти на офіційний сайт ДТЕК, обрати вулицю вашого проживання та номер будинку. Там ви побачите таблицю з погодинним графіком відключення електроенергії вашому
домі. Але зверніть увагу, можлива невелика похибка у часі в межах 30-40 хвилин для підключення електропостачання між групами. Уряд радить не панікувати та дотримуватись рекомендацій від спеціалістів «Укренерго». Намагайтеся максимально знизити споживання електроенергії зранку з 6 до 11 та ввечері з 17 до 23.00. У нас завжди є готовий термос, дуже гарно тримає. Чесно, я не знаю, де ми взяли цей термос, але десь його дістали з балкону, він супер гарно тримає. У нас завжди заряджені павербанки, нас наготовлена їжа, холодильник ми не чіпаємо, його як світло вимкнули, все, холодильник не чіпається. Завжди є щось таке перекусити, ну, без голоду та ти не вмереш за 6 годин. Ні, свічки є, такої є акумулятор. Нічого ще не закуповував, але що тільки в планах. Нічого, є як є. Большой акумулятор, там все можна зарядити. І світ буде цілий день в кімнаті, і мобільний зарядити. Свічки купили фонарики. А як же, якусь їжу там купили собі, щоб якийсь бутерброд зробити з якимось, ну який, що в нас виручає, сало, українське сало. В принципі, положительно, тому що я висипаюсь тепер. Я в один слягаю спати, всім просипаюсь, гуляю з собакою, бачите. Значить, хай його і далі виключають. Ні. Вже все закупив, заправив телефони, все є. Просто воду готую, підготовлю і для пиття, і технічно все. А так у мене в офісі завжди є світло, тому я туди їжу і жити, і працювати. Ну як, є лампи акумуляторні, фонарики, свічки на всякий пожежний випадок. Так і готуємось. Та ні, є павербанки, вода, дома, запаси, все нормально. Це ж не на добу виключають світло, це на 4 години там. Ну, ми тільки ліхтарі купили вдома. Маєте свічки. Що купили? Да, свічки і павербанк заряджаємо. Поступово українці почали пристосовуватись до нових умов користування енергії. На сьогодні майже кожен користується інтернетом або працює онлайн. Ми залежні від пристроїв, тому залежні і від світла. Тож більшість українців шукають вихід з тих чи інших ситуацій. Наприклад, у кав'ярнях можна помітити купу людей, які працюють, або ж студентів на онлайн-парах. Деякі кав'ярні та ресторани мають свої генератори, тож працюють, незважаючи на обставини. А деякі кафе працюють без світла, створюючи своєрідну атмосферу для відвідувачів. Вечір при свічках у ресторані придає романтики у сірому житті. Також більшість компаній вимкнули свою рекламу на бігбордах задля збереження енергії. Можна сказати, що люди майже звикли до критичного становища. Втім, заява мера Києва дещо спантеличила українців. Віталій Кличко наголосив, що через російські удари столиця може опинитися без світла, тепла, води і зв'язку. Тому уряд розглядає всі сценарії, дивлячись на певні вчинки росіян, готується до будь-чого. Наразі повного блекауту в столиці немає, втім не виключають, що може бути. Загалом у Києві облаштовують тисячі пунктів обігріву на випадок, якщо в домівках людей зникне світло. Втім, мер закликає людей розглянути можливість на деякий час виїхати зі столиці, якщо ситуація у місті ставатиме гіршою. Особливо мешканцям квартир переїхати до приватного сектору, якщо є така можливість. А директор ДТЕК Дмитро Сахарчук в ефірі телемарафону заявив, що за найгіршого варіанту розвитку подій частину киян можуть евакуювати. Це станеться у разі нових потужних російських обстрілів під час морозів. Але Віталій Кличко запевнив киян, що міська влада зробила на зиму запас палива, генераторів, їжі, питної води і готуються медичні установи та пункти обігріву. Також у місті працюють над тим, щоб забезпечити якомога кращу роботу мобільного зв'язку. Ну, та у нас є невеличкий будиночок в Житомирській області, там завжди є вода, світло там не вимикають і є камін з дровами. Тому там можна жити. Ні, поки ще не планувала. Ні. Чимось, ну, займатися, волонтерство або щось таке. Де ти будеш у Дії завжди? В Дії не так холодно. До батьків поїду. В Сумську область. Ні, я працюю, буду залишатися тут, потрібний людям. Ну, це складно, це складно. Може, десь будемо проситись десь до друзів, за Київ десь пережити, хто має якусь пічку, грубку, щось. Тільки так. Ну, розумієте, кожну квартиру це не купиш генератор, тим більше ми, пенсіонери, не маємо такої змоги. Поїду в Вінницю. Вдома? Так. Там, слава Богу, з цим все в порядку. Ні, не буду. Купив генератор, буду заводити генератор. Про це я ще не думала, якщо чесно, але у мене є родичі, які живуть у приватному будинку, і у них є генератор, тобто вихід завжди є. Але я сподіваюся, що цього не буде. Жити далі,
Що робити? Ну, дивлячись, наскільки повне відключення буде світла. Ну, там, на тиждень чи на день, ну, це ж все. Якщо на тиждень, то там кудись переїду, а якщо на день, ну, нічого страшного. Ну, поки ні. Будемо залишатися. Ще від батьків залежить. Ми з батьками живемо, тому... Ще з літа українців хвилює питання, як пережити зиму. Прогнози експертів невтішні, втім багато хто дає свої поради, як пережити цей період без складнощів. Експерти радять купити теплозберігаючу плівку та наклеїти на вікна. Також розташуйте свій простір помешкання так, аби було більше природнього освітлення. Ще одна порада для багатьох – не користуйтесь багатьма приладами одночасно. Зима – це завжди холод чи мороз, тому потрібно подбати про тепло. При відсутності електрики обігрівачі не допоможуть, а генератор не кожен зможе використовувати, тому краще запасіться теплим одягом або термобілизною для себе та близьких. На всякий випадок подбайте про їжу тривало. Зберігання. Це може бути різноманітна консервація, шоколад, горіхи, мед та інші сушені фрукти. Також запасіться необхідними продуктами, а саме сіллю, цукром та олією. Також експерти радять бути обережними з використанням свічок, газових пальників і генераторів, адже високий ризик виникання пожеж. Тому придбайте вогнегасник задля безпеки. Слухайте лише перевірені та офіційні джерела. Як зазначило у ДТЕК, необхідність евакуації населення міста Києва може виникнути, якщо після блекауту не буде варіантів відновити електроживлення протягом багатьох годин. Але українців просять зберігати здоровий глузд та читати перевірені ЗМІ. Пам'ятайте про правила безпеки та не нехтуйте своїм здоров'ям. Ох, ну тут же треба було закупатися до того, як похолодало. Ну зараз це досить багато коштує, не у всіх є така можливість. Напевно, є дуже багато лайфхаків, там свічки як робити, там з масла, з олії, з мила. Просто довіріть лучше, все буде добре. Вдягатися тепло і вірити у перемогу. Дві поради. Я не знаю, я сама якось так пускаю все на самотек, можна сказати. Тому, ну, свічки в допомогу. Мечтати о том, що все буде добре. Це перше, саме головне, настроїти себе. Второе, комплекс упражнений. Зарядка, фізичні нагрузки, бег, хто може плавати в Дніпрі, моржуватися. Вот. Ну і третє, обратити увагу на свій вид, зайнятися собою. Ой, да ні, ну які тут поради давати? Просто терпіти, щось з чим запасатися, підтримувати одне одного, саме головне, і вірити в перемогу. Слава Україні! Донатити. Донатити. І вірити. Купляйте теплі речі. Заправляйте генератор і чекайте весну. Бережіть тепло в своїх серцях. Це найголовніша порада. І тримаємося. В будь-якому разі тримаємося, займайтеся тим, чим ви займаєтесь, адаптуйтеся. І все буде добре, все буде Україна. Ми незабаром переможемо.